Усіх вітаємо. Сьогодні 38-й день ремонту. Сьогодні субота. Майстрів нема. І дивимося, що вони зробили. А зробили вони вже фартук. Але бачимо, одна плиточка тріснула до фартука нашого. Так. Я вчора їм задала питання, ти знаєш, Петь, не повстидалась і задала їм питання. Чому такий срач у вас? Ви ж вже збираєте меблі. Будете скоро монтувати підлогу у вітальні. Вони там не переймаються. Вони кажуть, а на що то прибирати? То нема часу. Я роблю одне, мій колега друге. І ми не маємо часу прибирати. То треба було б ще когось третього брати, щоб він тільки ходив і прибирав. А вони не хочуть третього брати і з ним ділитися грошима. Як виявилося, плитка непроста. Ну, то ясно, що непроста. І вона тріснула при різанні. І бачиш, яка вона? Вона дуже крихка. Вона як граніт, як стекло, не знаю. Ну, так. І вона тріснула їм. Але то не страшно, тому що ця плитка йде тільки сюди, на острівок. Ось от ми поставимо її. Ось тут. Може. Кусочок. Ну, це не точно. Точно? То я вже вчора їм сказала, щоб вони поставили. То її різати досить важко, то по-перше. Ну. І як вони вийдуть з ситуації з тими розетками? Вони вже виколупали тут. Ну, вони виколупали просто для дроту. Добре. А то будуть накладні розетки. Накладні? Ну, маючи на увазі такі... Ну, не знаю, вони казали, що буде все файно. Подивимося. Думають, що буде файно. Ладно. Ну, якщо не вийде, то будемо переробляти, купимо другу. Дивися, Петя, а вони ще біля вікна не вирізали плитку. Ну, власне, що вони не вирізали, вони, напевно, думають, що вони виріжуть на... На вішонце, а я думаю, що так важче вирізати. Вони думають, що вона так буде краще різатися, може. Може. Ну... Ага, типу вона вже буде прихвачена до стіни, так, буде стійка, і тоді легше її відрізати. Може так? Може так, ну побачимо. Ну як не вдасться. Ну то що ж, трудно, треба буде купляти ще. А таких нема. Я знаю, що таких нема. В такому магазині, тому. Я знаю, що нема. Я знаю, що треба буде замовляти. Тільки треба буде, щоб вони коробку лишили, а ти сфотографував, так? Як та плитка називається. Я сфотографував, ти розумієш, що вона, та плитка, коротше. То таке враження, що стекло, десь воно просвічується. Ти бачиш, що задня стінка просвічується? Ні. Ота, власне, що ззаду, таке враження, що воно просвічується. Ні, не знаю. Враження. Воно виглядає як стекло. То таке враження, я думаю. Ні, ну воно виглядає, звісно... В цілому то круто. Жалко, що треба вилізати на то вікно. Ну, що зробиш? Ну, ми ж не могли нижче дати. Треба було вище вікно дати, якби хто знав. А треба було? Ну. Ну, добре, що зробиш? Якраз до того рівня. Та ми би дали вікно, якби сусіди не почали зараз. Що самоволя будовляна, що ми без їхньої згоди щось робимо. Хотів ні, ну ти як там міняв картон ззовні, там вікно було більше. Ну було більше. Тобто тут вікно зробив було хтось видно, потім його менше. Зменшили. Так, хтось вікно зменшив, а вони ще на нас кричали, що яке ви мали право взагалі то робити. Поміняти гнилий картон на новий. Просто я тепер так думаю, тут збоку так буде виглядати та плитка. То треба дати ту шафку якусь зверху. Не треба.
А як зашпаклюється, то і все, не треба. Ні, ну але бачиш, тут буде нерівно, отут. Що нерівно? Отут от буде дірка. Де дірка? Ну от до шафки немає є щось. Немає значення, нормально. Нормально? Нормально. Ну то хай буде. Добре. Ти знаєш, я так подивилася, не така вже й маленька кухня. Я думала, що буде зовсім маленька, але не така вже й маленька, нормальна. Добре, що ми тут з цього боку не дали такий ну, стояк. Ну, чого ми не хотіли стояк. Ставити тут холодильник, а туди. Ну. Тому що, бачите, що я казав, вона в куті буде затімнятися. І буде в чорно виглядати. Так, не буде видно, що вона не чорна. Темно-сіра. Може, мені так зараз здається. Угу. Ні, нормально буде. Я думаю, що до кольору холодильника підійде. Ну, ми хотіли чорного, але не було. Ну. Було з узорами. З якимись полосами. Так. А так, що цельна чорна, однотонна. А ми ще цю вибрали. Слухай, може їм поприбирати зараз. А ми ще цю вибрали плитку іменно ще через то, що вона однорідна така. Так, так. Вона взагалі дзеркально виглядає. А от тут кавалок той. На, подивись, то не є пуста під низом, вона є сіра. Ну, вона темно-сіра. Ну. Але ти казав, що вона як таке раніше, що стекло, то не стекло. Вона так виглядає на стіні, таке якби вона просвічувалася і видно було тільки оцю от. Угу. Але вона не є прозрачна. Але вона, розумієш, таке враження, що як з граніту зроблено такий гресь. Ну. Вона мега тверда. Так. Тварда. Дуже тверда. Я боюсь, що вони мені ті туби там не поцарапали, що стоять при вході. Може поверни ту дверку туди, дверка до дверки. Іди поверни, я тебе прошу. Дверка плюється. Ні, ну все одно. Шкода, що поцарапаєш. Ну, скажу тобі так, що островок можна було і не збирати поки. Ну, але вони зібрали, щоб вже не валялося. Вони ж не знали, яка упаковка до чого. Ще одне треба буде. Вони столяра обрізали, бо, розумієш? Вони обріжуть столяра. Тому що видно, що не було у них 80-ки. І є 87 на 57. А нам треба 80 на 40, да? А може це для задньої стінки? На 45. Для задньої стінки 80 на 45. Угу. Ні. Так. Ну, потім потім. 2 плитки по 80 на 45. Mm-hmm. І обріз піде верх до верху, низ до низу. Mm-hmm. А посередині буде стик. От дивись. Ламінований. Дивися, це оце, так? Щоб потім острівок обвалив. Так. Але подивися, як в них валяється все. Ручки тако валяються. Тут написано. Напис там наверх на ті тумбочки просто, бо воно тут от все загубиться. Все в смітті валяється. Тут завал. А де ще ручки? Ну, розумієш, ми їх не научимо. А це що, дивися, тут щось може пропасти і все, і капець. Може. На, постав ті ручки. На. Ножки. То ножки, власне. Ножки, а ці детальки, то нічого, що пропадуть? Такі от металічні оці, то нічого? Нічого. Ну, вже постав. І оце постав туди, на окей. Тумбочку. О. Окей. Бо вони зараз то все в смітник загребуть ще. Чекай, ще щось є. О, ще валяється ручка, на. В общем, розумієш? Вони добре роблять, як майстри. Вони добре Но мене такий срач тримають. Вони такі страшні. На. Боже, все підряд, дивіться, інструмент валяється як-небудь. Дивіться, брудні валіки валяються. Дурдом.
Але розумієш... А це ще щось, дивись. Ну, ножки. І оце теж. Ножки. Ой, господи. Ні, ну я би так, наприклад, не змогла працювати. Мене би той бардак харив. Ясно. Ну воно буде падати. Ні, все, йдемо. Дай мене собі. А що, то поломана ножка, так? Та поломана, що приїхала поломана. Ну нічого, може склеють? Ага, чим мене її склеють? Розумієш, що тобі сказати. Ну ми ж то побачили, що вони бардачна чи... Ну але... Але вони не алкоголіки хоча б. Ми ж не можемо сказати так, все, ви бардачники, убирайтесь прочь. Але знаєш, що мене влаштовує? Вони роблять то нормально. Знаєш, що мене влаштовує? Що вони не курять тут. Вони і вони взагалі не курять. Вони не п'ють. Ну, вони працюють від 8 години до 4 кожен день. Ми коли б не приїхали, вони завжди на місці. І вони роблять гарно. Тобто, треба вибирати між алкоголіками і між такими бардачниками. Третього не дано, знаєш? Так, тут це вони не робили. Ні-ні, вони там ще нічого не чіпали. Вони чекають дверей. Може, якраз поки вони будуть робити, двері приїдуть. Слухай, а це тесьма не до меблів? Ні. Тут тесьма до гіпсокартону. Ну то добре. Просто я боюсь, щоб вони нічого від меблів не загубили. А це чорне. Не від ножки. На всякий випадок поставлю їм тут. Але дивіться, люди, така ножка приїхала, тріснувша. Ну як так? Може поїхати купити нову ножку? Як воно буде стояти на тумбі? Ой, давай. Все валяється. Слухай, тут ще якась коробка до меблів. Якась коробка до меблів, треба сюди поставити. І тут ще якась планка. Бо вони все погублять. Ой, господи. Все, поставила їм там, щоб не погубили. Що ти казав? Зараз подивимося, чи вони добре їх заробили. І що, добре? Ну фугу ми добре підібрали, нібито. Його тут. Ну фугу то ми підбирали. Але як вони заробили, нормально? Ну, за виключенням того, що дирочку тут пропустили. Ага. Ну то я вам скажу, щоб не пропускали. Тут ще в куті, бачу, не заробляли. Тут в куті буде силіконом зароблялося. Тут дирочку пропустив. Але ця плиточка файна, дуже, дуже файна. Сиренька. Дивись, вона гарно блистить. Но. Але вона якось в магазині не сіла, була якась така чуть-чуть з рожевим. Правда? Вона якась, так, як фіолетом з рожевим, зараз виглядає сіра. Може, тут ще нема освітлення, тому так, знаєш? Може. А, ну бач, то жовта та лампа дає, воно зараз непонятно, кава з молоком. Я сказала цим, як електрикам, щоб вони брали натуральне світло, не жовте. Ну, і що? Вони сказали, що добре. Вони в вівторок приходять монтувати всі світла. Добре. Буде дуже цікаво, як це буде виглядати. І що я тобі хочу сказати? Вони були в нашому магазині Mercury Market і не було там того, що їм потрібно. То вони сказали, що вони поїдуть в Явожну, там великий магазин з електротоварами і там куплять. Ага. А ти тут світло яке? Де хочеш? Дивися, як тут? Я... Дивися. От вони точки намалювали. Я сказала, взяти ту 80, так? Оцю от довжину 80, де буде стояти острівок. Ну. Поділити на 4 рівні частини. І на другий, і на третій. Поставити світло. Отут таке буде, вони зроблять. Вони тут от зроблять сюди і світло. Крім того, тут поставлять розетку. Бачиш, тут будуть два гнізда. Ось тут. Ага. Над острівком. Ну це буде я там... визвання. Ні, тому що я поставлю там чайник. Не вирізати. Чуєш, Петь? Ну. Чому там буде дві розетки? Тому що там поставлю чайник. Добре. І може в майбутньому ми купимо кофеварку. Ну а ти рішила вже, що ти тут ставиш? Так, я сказала.
їм, що, я, що вони ставлять. Оцей? Так, оцей лист вони ставлять. І вони втішилися? Сказали, що добре, але я сказала, щоб не дирявити дирки, то оце вище дати. Вище, вони пророблять дирку і дадуть так, вище. Добре. А розетки якось зроблять нижче? Ну, не знаю. Розетки будуть сверлити, напевно. Сверлити? Так, будуть сверлити. Тому що, бачиш, як іде той? Ну, бачу, як іде. Тобто воно має йти рівно з тим. А, ну, розетки, так, а розетки будуть над острівком. Так що... Придеться їм попотіти. Ну, нічого. Я бачу, та плитка ріжеться. Її відрізати буде непросто. То булгаркою треба різати. Ну, то вони булгаркою, напевно, може... ріжуть. Вони ріжуть булгаркою. Ні, вони можуть тою штукою різати, але я думаю, що... Якою? Оцею? Так. Але думаю, що... Ого, яка в них величезна ця штука, дивись. Дуже велика така. Скільки вона має? 2 метри, ні? Ну от дивіться, обрізки від плитки валяються. Зразу ви на балкон шур і вже, вже є місце. О, так я попробую зайти на той балкон. Подивити. І дивіться, я ж їм кажу, на що ви картон викидаєте на балкон? У нас на картон є спеціальний ящик. Викидайте туди, вже менше буде. Ні, добре, що, бо зараз будеш казати, що то... Ні, картон ми маємо право викидати. Картон ми вже за то платимо якнайбарші. Ну, ніби так, але... Ну, повір мені, сказали би, що ми стройматеріали викладаємо. Ні, хай би показали хоч один стройматеріал. Хай би показали. Картон ми маємо право викинути. Для того ми платимо за сміття. Такі великі гроші. Ну, в общем. Ну, добре, поговорили. Ще трохи є тут, а дорогу. Та йдемо. Але мене вже тішить, що вже кухня стоїть. Майже. Так, у вівторок приїдуть холодильник... посудомийка, приїде духовка і приїде індукційна плита. Вчора ми вже купили злив-змивок, називається по-польськи. От в цій коробці він стоїть. Це називається така мойка до кухні, злив-змивок. Ти розумієш, просто тут ходиш і так... Скріпя серце, да ти дивишся. Руки чухаються зразу поприбирати, правда? Ну, бо я собі уявляю, що на то можна стати, то може впасти, хтось і подряпає, і взагалі все в пилі. Ну. І що ти робити? Та нічого не зробиш, ну що ж зробиш? Ідемо, не будемо до себе на того. Побачимо кінцевий результат, а там вже хай буде, як буде. По крайній мірі, в понеділок вони починають, знаєш, що робити? Мені просто повезло, знаєш що? Що ми з тобою такі пофігісти, другі би їх ганили, кричали би і виганяли. Ну, а ти хочеш, ти хочеш їх на шашлик ще запросити потім. А ми на то приходимо, дивимося. Нам, звісно, жалко. Ну нічого, слухай. Наші глядачі нам дають коментарі. Ми то все розуміємо. Та ясно, що... Ні, ну глядачі думають, що ми дурні і не розуміємо, як то має все бути. Ясно, що, ну але що ми вже зробимо? Ми не хочемо вже міняти бригаду, вже хай доробляють. Нам більш-менш подобається. А я не маю коли то робити. Просто нема коли. Чуєш, тобі кажу, ходи. Я не маю сили після роботи то робити. І я то сам буду довго робити. Ну пішли, бо ти після ночі спати хочеш, ходи. Поїхали додому. Хватить, бо говорити будемо до завтра. Ідемо. Усім пока.